Кілька десятків активістів організації «Патріот України» сьогодні пікетували обласне управління Служби безпеки. Вони вимагали припинити переслідування членів організації, яких затримали за підозрою в організації теракту на День Незалежності, і розслідувати випадок із стріляниною, що сталося біля їхнього офісу увечері 23 серпня. Підкріпили свої вимоги патріоти димовими шашками. Від оперного театру до будівлі Служби безпеки активісти організації «Патріот України» пройшли з димовими шашками, вигукуючи нецензурні слова на адресу правоохоронців. Таким чином пікетувальники протестували проти дій СБУ у відношенні їх організації. Шістьох членів «Патріоту України» затримано у Василькові. Двох з них звинувачують у підготовці теракту, який начебто планувався на День Незалежності. Ще два патріоти, вже харківські, знаходяться в лікарні після перестрілки в їх власному офісі. Обидва інциденти, твердять патріоти, спровоковані спецслужбами і обіцяють масові акції протесту. Шествия, мітинги, перекриття дороги, якщо прийдеться, то і акції громадянського неповиновення. Міліції стосовно конфлікту на Римарській котрий день поспіль не розголошують жодних подробиць інциденту, посилаючись на те, що сам стрілок знаходиться в лікарні в неконтактному стані. Проте з неофіційних джерел новинам АТН стала відома істина причина конфлікту на Римарській. Виявилось, початком кривавої розбірки стала перепалка у всесвітній павутині. На одному з форумів колишній афганець під ніком Сармат посперечався з Деном 1088, який виявився членом організації «Патріот України». Конфлікт на національній почві з нецензурною лайкою закінчився призначенням зустрічі у реальному місці та часі. Влічку? А чого ти шнирь пара боронишся? Давай, синок, з європейського автобана і папи Ішака з Паланін, ми ще тут, куди під'їхати прямо тепер. Мене-то знають, а от хто ти, п***ю, ще предстоїть вияснити. Хе-хе. Подъезжай на Реймерскую 18, не собираюсь свои фотки в инете выкладывать. Адрес сказал, приходи на 19, познакомимся. Так что будешь? Если такой герой, выложи свои фотки, пи***ь. І вже за декілька годин у засобах масової інформації рясніють заголовки про напад та бійку. Посилання на них з'являється на форумі розбрату. Невідомий обстріляв члена патріотів України. Акція протесту для організаторів пікету закінчилася складанням адмінпротоколу. Як повідомили в прес-службі міліції, за злісну непокору розпорядженню або вимогам працівника міліції. Тетяна Дацяк, Андрій Єрмак, агентство телевідіння «Новості». Зміни до закону про дорожній рух набули чинності. Тепер транспортні засоби не підлягають техогляду, а водії не повинні возити із собою довіреність на керування автівкою. Такі зміни більшість автолюбителів сприйняли позитивно, утім вони ж стали і причиною непорозумінь між водіями та Державтоінспекцією. Наприклад, вимога передати документи інспектору є суперечливою. Юристи наполягають, що тепер права можна просто показати, а не давати в руки даїшнику. Натомість в інспекторів з'явилося втричі більше приводів для зупинки авто. Поради експертів, репортажі Тетяна Дотяк. Зміни до закону про дорожній рух набули чинності два тижні тому. Тепер замість слова «передати документи для перевірки» з'явилося слово «пред'явити». Але інспектори ДАІ не поспішають виконувати вимоги закону, переймаються автолюбителі. Володимира зупинили на вулиці Немишлянській 13 серпня. Саме в той день, коли зміни до закону почали діяти і просто забрали водійське посвідчення. Сів разом з моїми документами в автомобіль і спрятав мої документи під себе. В законі «пред'явити», а в правилах «передати». Інспектор показав Володимиру правила дорожнього руху. Експерти пояснюють, така плутанина на совісті Кабміну. Саме там повинні були правила привести у відповідність до закону. Але до цього часу це чомусь не зробили. Я думаю, що працівники госавтоінспекції будуть запугувати водителів задержання в райвідділках, як робили раніше, якщо водитель буде відмовлятися на законних основаннях передавати документи права в руки. Непередачу документів інспектори можуть розцінити як злісну непокору працівника міліції, кажуть юристи, і погрожувати затриманням на термін від кількох годин
до арешту на 15 діб. В такому разі дії правоохоронців потрібно оскаржувати у суді, наполягають юристи, бо закон головніший за правила. Інспектор в даному випадку зараз, на сьогоднішній день, не може примінити ніяких санкцій к водителю за те, що він не передав документи, тому що стаття 126 передусматрює наказання тільки за те, що він їх не пред'явив. Проте інспектор з вулиці Немишлянську інструктаж, ймовірно, не отримали, бо в облуправлінні ДАІ на інформаційний запит новин АТН, чи потрібно давати права прямо у руки, дали відповідь. Водій зобов'язаний мати при собі та на вимогу працівників міліції пред'являти для перевірки посвідчення водія, реєстраційні та інші документи, що підтверджують право на керування транспортним засобом. Не радіють водії і іншим змінам. Тепер замість 4 причин для зупинки авто на дорозі з'явилося аж 12. Найнеприємнішою з них експерти вже назвали проведення оперативних планів для перевірки документів. Тобто фактично легалізували таку причину остановки, як перевірка документів. Хоча в тому ж законі міліції в статті 11 чітко прописано, що міліція має право перевіряти документи у граждан тільки підозрені правонарушення. Тобто фактично звичайного громадянина і водителя поставили в різні умови. Тобто водитель ізначально апріорі фактично виходить в чомусь виноват. Дізнатися, чи дійсно інспектор знаходиться на оперативному завданні, пересічному водієві навряд чи вдасться, аналізують юристи. Мовляв, правоохоронець не зобов'язаний розповідати про це громадянам. Роботник госавтоінспекції, власне закону, повинен назвати суть завершеного правонарушення. І виникає колізія. Як роботник АЕС встановив ваш автомобіль за спецоперацію, будуть називати суть завершеного правонарушення, якщо ви нічого не нарушили. Але на перевірці документів конфлікт Володимира з інспектором не закінчився. Чоловік твердить, Даївець зажадав від нього ще й талон техогляду. Шокований водій почав наполягати, техогляд скасовано. Але в інспектора своя правда. Сотрудник ГАІ відповів мені, що ні, з цього року ця норма відмінена тільки для нових автомобілів. Демонструвати інспекторам необхідно лише права, страховку та техпаспорт, наполягають юристи. Техогляду для некомерційних автівок більше не існує, стара вона чи нова. До того ж, законних підстав перевіряти технічний стан машини прямо на дорозі за допомогою спецприладів у правоохоронців також поки що немає. Ні один закон зараз не дає можливість ГАІ перевіряти техстояння на дорозі. Тобто всі ці мобільні, які... Говорят, закупили госавтоинспекция мобильные машины, которые проверять будут регулировку фар, тонировку, выхлоп и так далее. То есть сейчас нет законного рычага, чтобы водителя проверить на дороге. Довіреність на управління транспортним засобом возити з собою також не потрібно, кажуть юристи. Проте для зручності все ж таки радять мати письмовий дозвіл на керування від власника авто, щоб не гаяти час для з'ясування з даївцями, в угоні автівка чи ні. Тетяна Доцяк, Дмитро Семенов, агентство телевидения «Новости». Пожити як простий українець вирішив американець Тіаго Форте. Вже 2 роки він викладає англійську мову в Куп'янській середній школі. За цей час навчився готувати борщ, полюбив сало із часником, вивчив російську та українську мови. Але чесно визнає, що живе дуже бідно і збирається повернутися додому до Каліфорнії, щоб знайти більш високооплачувану роботу. Тіаго Форте – вчитель англійської мови звичайної школи у Куп'янську. 26-річний хлопець народився у Каліфорнії, закінчив університет Сан-Дієго за фахом бізнесмен. Але перш ніж зайнятися бізнесом, вирішив краще пізнати світ та набути життєвого досвіду. Волонтерство у корпусі миру здалося найкращим способом для цього. Так опинився в Україні, де вперше в житті проїхався на потягу, поїв справжнього сала та навіть навчився варити борщ. У вас другі привички, друга традиція, звісно. Ну, борщ я вже в прошлом уже попробував, мабуть, 1-2 рази. Ну, не такий борщ. І, ну, був чуть-чуть новий опит кушати, ну, все українська кухня. Борщ, пельмені, вареньки, сало. Ну, я вже привик зараз і все, звісно, обожаю. Освоїтися в чужій країні Тіаго допомогли колеги-вчителі. Гостинністю звичайних українців американець був вражений. Знайти житло допоміг вчитель англійської мови. На уроках також спочатку обов'язково був присутній хтось з колег. Ми почали узнавати друг друга, ми почали узнавати культуру різних країн. Він наші традиції, ми його традиції. Він там відмічав, звісно, якісь свої традиційні праздники, і ми включались в його життя. Він в наш, він активний учасник всіх наших школьних мероприятий.
многое для него было непонятно, но он с удовольствием участвовал. Поява Тіяго в школі викликала надзвичайний ажіотаж як серед викладачів, так і серед школярів. І ті, і інші з ентузіазмом почали удосконалювати свою англійську в спілкуванні з носієм мови. А Тіяго, в свою чергу, навчається української. Уроки дуже цікаві, активні, постійно багато ігор, багато інформації. В общем, я очень доволен. Акцент все равно присутствовал, у меня был другой. То есть, как бы я могла что-то не понимать. Сейчас я чувствую, что я больше понимаю. Тиаго нас настраивает на то, что нужно больше общаться. Пусть с ошибками, но мы должны больше говорить, больше выражать свои мысли. За правилами корпусу миру, його волонтери повинні жити в іншій країні так само, як і місцеві жителі. 2000 гривень на місяць, говорить американець, допомогли швидко відчути українські реалії на власній шкурі. Мені треба вчити, як купити речі в базарі. Мені треба вчити, як в секонд-хенд, наприклад. Все це я купив в секонд-хенд. І я заметив, що секонд-хенд, тільки, наприклад, дуже... хороші магазини, мені кажеться. В кінці року Тіяго збирається повернутися додому. Зараз йому здається, що Америка з її комфортним життям – далека і нереальна країна, бо вже звик до українського сьогодення. Тож збирається спочатку відпочити та оговтатися, і лише потім шукати собі нову, насправді високооплачувану роботу. Втім, до України має намір ще колись повернутися. Марія Васильєва, Єгор Новіков, агентство телевідіння «Новості». Теплу і малохмарну погоду прогнозують синоптики цими вихідними у Харкові. В суботу без опадів. Температура повітря вночі 11-13, в день 23-25 градусів вище нуля. В неділю стовпчик термометру підніметься місцями до позначки плюс 28 і також сухо. Не обіцяють дощу і у понеділок. За даними гідрометцентру, вночі до 13 тепла, в день тепліше 23-28 із позначкою плюс. Тим часом синоптики вже роблять прогнози на осінь. Кажуть, вересень ще буде теплий, у жовтні дощі, в листопаді вже морози та сніг. За даними Українського гідрометцентру, цієї осені кількість опадів перевищить норму як мінімум на третину. А от бабиного літа не буде. Попереду ще АТН «Спорт» з Ксенією Дуплій. Більше новин на нашому сайті ATN Kharkov.ua. До зустрічі і хай щастить!